Допомогти першачкам з малозабезпечених сімей зібрати шкільне приладдя – головна мета благодійної акції «Перший портфелик». Старт своєї діяльності доброчинці оголосили 7 серпня у Франківському благодійному фонді «Карітас». Про потреби людей та про допомогу від «Карітасу» – далі наші кореспонденти. Акцію «Перший портфелик» проводять уже впродовж 14 років. Благодійники закликають усіх небайдужих долучитись до неї та допомогти діткам із неблагополучних сімей відчути радість свята. Я закликаю усіх небайдужих людей, хто має можливість робити це милосердя. Бо найперше, ми повинні усвідомити, що не тільки допомагаючи дітям чи усім, хто потребує, ми робимо це добро тільки для них. Найбільше добро ми робимо для себе. В середньому ціна одного ранця – 1200 гривень. І це без спортивного одягу та підручників, яких так не вистачає. За допомогою до «Карітасу» приходять сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Не обминули цього разу й переселенців із Донеччини. Ми чули дуже багато про ці портфелики. І це дуже суттєва допомога сім'ям, всім, зокрема, нам, переселенцям. Уже не вперше благодійники збирають портфелики багатодітній сім'ї, мати яких зізнається, що без допомоги не могла б зібрати діток до школи. Дуже багато часу від «Карітасу» допомогу. Це і канцтоварами, і продукти бувало, і одягом. Не залишились байдужими батьки та вчителі 5-ї спеціалізованої школи Івано-Франківська. Діляться, для діток свято знань є надзвичайною подією, і кожна дитина повинна насолодитись нею. Кожна мама долучилася, знаючи, що є діти, є батьки, є сім'ї, є умови, є всякі, різні проблеми в людей, і вони активно долучилися. Більше 300 першокласників в області потребують ранців, а ще є звернення про допомогу з канцтоварами для школярів, які перебувають під опікою «Карітасу».